Триває марафон «Єдині новини». В ефірі інформаційна служба «Інтери», програма «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв. Вітаю. Наративи. Цей термін почав широко лунати в медійному просторі відносно нещодавно. Хоча насправді те, що він позначає, старе як людство. Це історії або розповіді. Вони були з людиною від найдавніших часів. До речі, за припущеннями деяких дослідників чи філософів, вони і сформували людину як таку. За допомогою розмаїтих історій, всю свою історію, люди описують світ, пояснюють його, передають знання, розповсюджують ідеї, релігійні, етичні, навіть наукові. В останні півстоліття з розвитком медіа і особливо з появою інтернету різноманітні наративи почали ширитися глобально і найшвидше в історії людства. Свої історії розповсюджують люди, компанії, бренди і держави. Ба більше, ситуацію в сучасному світі деякі дослідники зараз описують як битву стратегічних наративів. Що вже казати про реальну війну? Спеціальні інформаційно-психологічні операції, соціальних медіа, так звані ІПСО, стали невід'ємною частиною реальних воєнних дій. Гібридна війна, яку веде проти нас РФ, надає безліч прикладів такої діяльності. Чому битва наративів стала реальністю? Чому соціальні медіа почали відігравати надважливу роль навіть у геополітиці? Що таке віртуальна війна і як не стати її жертвою? Як протидіяти ворожим наративам і генерувати свої? І які історії про Україну ми маємо транслювати ворогу і світу для нашої перемоги, ну і після неї, звісно. Відповіді на ці питання ми спробуємо пошукати сьогодні з нашими співрозмовниками. Це Максим Яковлев, завідувач кафедри міжнародних відносин, директор школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії. Вітаю. Добрий день. Та Борисом Тізенгаузеном, політтехнологом, експертом з управління репутацією. Вітаю. Добрий день. Готуючись до програми, перерив дещо і знайшов всі, хто описував наративи так чи інше, впиралися у вченого американського на ім'я Волтер Фішер, котрий десь між 84 і 95 роком розділив дві, як він назвав це, парадигми. На парадигму наративів, тобто розповіді, і парадигму раціонально. Тобто раціонально існувало, він відділив наратив. А деякі вчені сьогодні, популярні вчені, звісно, я не такий академічний науковий, щоб читати якісь сумні і нудні твори, як на мене, і читав популярну літературу, але в популярній науковій літературі дуже часто порівнюють людину з твариною, яка вміє розповідати історії. А, наприклад, Юваль Ной Харарі, популярний зараз історик і філософ, він взагалі вважає, що наративи, тобто здатність розповідати, зробила з людей, ну, тобто тоді ще не зовсім людей, але сучасних людей. Що трапилося, це перше питання до вас, панове, що трапилося? Невже за всю нашу історію ми так і не дійшли до раціонального, а залишилися оповідальними істотами? Ну, я б не сказав, що це Харарі придумав, до речі, оповідальну історію. Ні, до Харарі перше, якщо не помиляюсь, наративну історію людства писав ще Тойнбіц, це кінець 70-х років. І дійсно, Харарі якраз приклад того, як можна через оповідальні історії передавати певне знання і інформацію. Я потім підведу до того, що я не вважаю, що раціональне і раціональне можна розвести. Тому, коли Харарі був в Києві, я мав нагоду модерувати з ним кілька заходів. Одне з тих, що мені найбільше сподобалось, це дебати або дискусія між Харарі і Стівеном Пінкером. Я вживу модерував, це можна подивитися, в записі є. Тому що вони двоє розгортають два достатньо великих метанаративи. Саму ідею метанаративів придумав Льотар, і це взагалі французька школа. І, в принципі, наратив як термін постмодерну заміняє нам поняття оповіді, а ще більше йдеться про сюжет. Да? Так от, панування сюжетів в людській історії інколи підміняються раціональністю. Так? В яких контекстах? Да? Тому що те, що людина не раціональна і так далі, найкраще, що можна з цього приводу прочитати, це Канеман, мислення швидке і повільне, в скромно моєму перекладі української мови. Да? То я це ваш переклад? Я перекладав українську мову. Дякую. Тому... прочитав з великим задоволенням. О, дякую, радий чути. Да. Тому що він якраз розгортає і пояснює, це як психолог, який отримав Нобелівську премію,
прямо з економіки, як ми розуміємо, що людина не зовсім раціональна. Так от, ми зараз стикаємося з якою битвою? Є, і це будь-який науковець з цим стикається, да? Що є наративи, які ніби все подають за раціональні, а є насправді спрощеним поясненням дійсності, які до дійсності мають віддалений характер. Цього дуже багато в соціально-гуманітарних науках. Тут я на днях мав дискусію з колегами, наприклад, не класика, чому в деяких традиціях, особливо в амараїстичних релігіях, зокрема там в іудаїзмі, ісламі, не можна їсти свинину, бо свинина псувалася, там сонце жарко. Так, раціонально це. Це абсолютно не раціонально, тому що докази показують, що семітські племена їли, що там кістки знаходять, і перехід від свинини, це, можливо, вона взагалі раціональна, це заборона, і це ніяк не пояснює. І от таких примітивних пояснень на кшталт, я не знаю, там, або якісь легенди, да, що кука з'їли аборигени якісь, да, якого не з'їли, і зовсім в тій частині світу, і так далі. Але якісь такі цупкі, примітивні пояснення. Для того, щоб науковцю пояснити, що стало з куком, треба пояснити цілу історію. Для того, щоб пояснити, як змінювалося сільське господарство на Близькому Сході, треба розказати іншу історію, складну і оповідальну. Для того, щоб росіянам пояснити, що ж це українці не здаються, легше сказати, так неонацисти ж. Так же ж американці, це ж НАТО. Вже застарілий термін. Ми тепер терористи. Терористи. Так. Що, так ніби все на секундочку стає зрозумілим. Тому те, що ми з вами за лаштунками, так мовити, перед тим, як почати запис і розмову нашу, да, ми про це поговорили, що ідея якась полягає в тому, що складне пояснювати дуже примітивно, інколи просто неможливо. Але сюжети були завжди. Людство обмінювалося сюжетами. І питання в тому, мабуть, далі, вже продовжимо розмову, про те, в які сюжети може вписатися Україна, які власні сюжети запропонувати, для того, щоб наші наративи були почуті. Але перше, я просто за всі поваги до пана Фішера, так, хочу сказати, що інколи якраз псевдораціональність випливає. Ми використовуємо якісь сюжетні пояснення, там, про свинину, там, не знаю, про що сталося з куком, що відбувається в Україні, і воно нібито раціональне пояснення, звідки заборона. Але насправді воно не передає суті. Ні, не передає суті, абсолютно. Так. Пане Борисе, ви політтехнолог, тобто з наративами ви стикаєтеся постійно в своїй роботі як фахівець. А яка ваша, який ваш погляд на цю проблему, на проблему наративів сучасних і проблему війни наративів, про яку я вже казав? Война нарративов. Вообще, смотрите, какая интересная штука происходит. Вот даже если мы посмотрим на эволюцию соцсетей, вот как она происходила на наших с вами глазах. То есть что сначала? Сначала появились блоговые какие-то платформы, да, всякие эти ЖЖ, блокспоты и прочее, где длинный текст, человек его читал, обсуждал, комментарии оставлял. Дальше начинают появляться социальные сети. Facebook. Картинка, описание. То есть все равно есть некое описание, в которое нужно вникнуть, согласиться, не согласиться, оставить свою реакцию. Дальше Инстаграм. Ну, я так упрощенно сейчас пропускаю некоторые звенья. Это уже аудиовизуальный контент, фактически, с очень коротким описанием и каким-то действием. Объем текста уменьшается, уменьшается. Объем аудиовизуального контента сбивается. Увеличивается. Соответственно, TikTok – это чистейший аудиовизуальный контент. Все. То есть там даже описание в одну-две строчки и достаточно. Там место для хэштегов. То есть... А социальные сети, они эволюционируют под нас, под наши потребности. Они, конечно, создают определенный там спрос, да, но эволюционируют под нас. То есть в итоге мы получаем, отвечая на этот вопрос, неужели мы разучились там как-то понимать, критически мыслить? Мы не хотим критически мыслить, потому что критически мыслить нужно приложить достаточно приличные усилия, взять информацию. Система 2 від Канемана. Визовий контролер. Так. Да, взять информацию из разных источников, проанализировать, сделать там какой-то свой вывод, согласиться, не согласиться, послушать лидеров мнений. То есть это долгий процесс. Нам проще, оп, и картина. Это я сейчас очень длинно подвожу к тому, почему, например, россияне верят в то, что Украина собиралась на них напасть. Ну вот смотрите, мы берем просто, если мы убираем какие-то там политические, пропагандистскую накачку и говорим, смотри, россиянин, вот нет войны у нас, да, и не начиналось. Мы говорим, россиянин, смотри, вот маленькая Украина, не ядерное государство. И вот огромная Россия ядерная с мобилизационным потенциалом, там, ракетами и всем остальным. Смотри, ты веришь, что сейчас вот эта страна нападет сюда? Повторяю, нет войны и другие условия. Он говорит, да не, ну не может такого быть, они же не самоубийцы. И почему они сейчас в это поверили? Потому что российская пропаганда, она настолько... неплохо, прямо скажем, построена. Она все 10 базовых элементов военной пропаганды использует, миксует их постоянно и прокачивает этого россиянина. Ну и плюс еще там же есть много всяких психологических аспектов. То есть, ну не может человек, которому всю жизнь говорили, что он живет в великой империи,
которая нагнула всю Европу, всех вообще, всем помогла, одна победила в войне, и вообще она мега мощная, лучше всех, космос летает, ну, ракеты... Стандартный имперский нарратив, да, и... сюжет. Мы всем помогали. Которые они заимствовали у кого? У Советского Союза, естественно. Абсолютно. То есть там сильно не поменялось, не изменилась эта методичка. Поэтому вот и в конце программы, я думаю, что мы найдем ответ, почему россиянин верит в абсолютно алогичные вещи. И, кстати, к этим же нарративам это вот феномен... Насправді, нам цікавіше, що нам розповідати про себе. Які сюжети, як правильно сказав пан Максим, і які взагалі історії, наративи. Ви розумієте, що, ну, ви то розумієте абсолютно, це фігура мови, мовна, не більше. А дивіться, у доповіді, а доповідь ця була для Всесвітнього економічного форуму, правда, 16-го року, ще до нашої війни. Я просто кілька витримок, дуже коротких, зачитаю, це тези. Битва наративів стала наріжним каменем міжнародної політики. Соціальні медіа – потужним інструментом цієї битви. Проміжна мета таких кампаній – формування сприйняття. Да, perception shape. Да? Індивіди отримали можливість завдяки соцмережам впливати на наративи. Це ускладнило ситуацію. Соціальні медіа – це підсилювачі ідей, створювачі сенсів, генератори конфліктів. Ну і так далі. Військові операції в соцмережах стали невід'ємною частиною військових операцій польових. Ну, тобто широкомасштабних. Що з цим всім зараз робити? З наукової точки зору і з точки зору технолога, котрий працює з політиками і з політикою. Що, де ми опинилися? В якому світі? Ми в реальності чи віртуальності? Чи, я не знаю, хто проти нас воює? Хто спрямований проти нас? На що нам треба? На які, не знаю, кнопки тиснути? На які вузли впливати для того, щоб перемогти в цій війні? Давайте начнем с упрощенной версии технологической, да? Где мы находимся? Да, информационно-психологические операции. То есть я скажу больше, вот эти нарративы, которые в социальных сетях прокачиваются и распространяются, они не просто формируют какое-то мировоззрение или точку зрения. Они и call to action являются периодически. Mm. То есть вот цветные революции, они как раз через соцсети и собираются. И люди выходят в Иране, например, в том же самом на улице. Мы помним арабскую весну, яка тоже через интернет собиралась. Мы и наш Майдан. И наш Майдан. То есть выходите, берите чай, там теплые вещи и все остальное. То есть вот эти все штуки, значит, как это все работает? Мы изучали... Ну, давайте прямо скажем, для разных политиков мы разные задачи через социальные сети создавали и решали. И когда нам нужно было сформировать, ну, скажем так, несколько человек, которые вели бы себя как люди, но не являлись людьми, боты, да, мы изучали цикл жизни бота, как он должен там отличаться от человека, чтобы его, например, Facebook не вычислил и не заблокировал. Ну, то есть там много разных моментов, что бот, например, не ставит геометки в ресторанах. Но мы научили бота это делать. По большому счету, борьба с ботами началась только недавно. И колоссальное количество вот этих аккаунтов, они исключительно созданы для того, чтобы вызвать у вас страх, тревогу, симпатию, непонимание, еще что-то. Ну, то есть, огромные армии людей автоматизируют эти процессы, и они работают. Вы можете даже не знать, какой процент среди ваших там друзей являются ненастоящими аккаунтами, но вот как создать вокруг вас обыкновенный понятный инфококон, вот это мы называем. Как начать влиять на вас? То есть эти люди добавляются к вам друзья, дальше начинают взаимодействовать с вами, там, лайкать, писать комментарии. Алгоритм устроен так, что те, с кем вы больше взаимодействуете, тех вам больше и показывают. Если с разных сторон, вдруг у одного своего друга условно, у другого, у третьего, вы начинаете видеть похожую информацию, но поданную с разных ракурсов, то значит, так бы, над вами ведется работа. Дивіться, ви зараз говорите про вже конкретну залізну буквально технологію, так? І це, як ви правильно сказали, це створення інформаційного кокону навколо людини. І створення у людини, відповідно, виклик у людини певних емоцій. Ну, чи там переживань, чи станів. Але чи присутні в тому коконі наративи, історії чи сюжети,
як правильно пан Максим нас сказав. І якщо так, то чому вони слугують? Що вони роблять? Для чого вони там? Безусловно, кожна така компанія має під собою ціль так или иначе сформировать вашу точку зрения на определенный вопрос. Будь то выбор политика или политического движения, или неприязнь, или бренда, да? неприязнь действия действующей власти, или еще что-то, или заставит вас полюбить, не знаю, пить пиво или воду. Ну, то есть, если мы про бизнес говорим. То есть, да, везде эти истории. Без истории вы не поймете, ну, то есть я не донесу вам желаемую задачу, без истории. Где-то есть базовая история. Дальше ее разбирают на фрагменты и с разных сторон вам подставляют. Если мы говорим вот конкретно про случай Украина-Россия, то существует колоссальное количество методов, как, не запихивая вам под нос конкретный нарратив, повлиять на вас. Например, это один из приемов военной пропаганды. Выходит социологический опрос о том, что 80% россиян поддерживают войну или спецоперацию, как они это называют. И вы как бы в меньшинстве думаете, что в меньшинстве. Думку, вы не видели, кто меряет, как меряет, откуда эти цифры. Но в принципе на вас это уже влияет, что вы уже в меньшинстве и, наверное, вы как-то не так думаете, как другие. Зрозуміло. Пане Максиме, ви так спостерігаєте за цим всім. До речі, панове, дуже рідкісний випадок у нас за столом одночасно. І політтехнолог, і вчений. Думаю, що це треба використати. Як вважаєте, ви оце все слухаєте? Де ми знаходимося з точки зору філософії? Куди ми потрапили? Ви знаєте, я вірю в те, що все одно те, що ми створюємо навколо нас, є реальністю. І правильно, науковий термін для цього все існує. Те, що Twitter, ми зараз перебуваємо в світі все візуально, є такий дослідник Джей, який ввів концепт окулярцентризму. Ми живемо в центрі візуальної культури, однозначно, все візуальне, текстів менше. І я завжди кажу, що по молоді, знаєте, що помітно дуже? Молоде покоління в районі 20 років не вміє оповідати анекдот. Навичка оповідання анекдоту. Просто зараз з язика в мене. Я про це говорю, мої колеги не дадуть збрехати, я про це говорю. Вони не, ну, і тому, що я спілкуюся багато студентами, і Києво-Могилянської академії, Української академії лідерства, де я перший національний лектор, тому багато вже там понад 8 років відстежу, як це все відбувається. Тому що люди можуть собі переказати, що зображено на мемчику, ми до цього ще дійдемо, я думаю, так, але не вміють цей розмовний жанр. Але це не означає, що ми перестали передавати сюжети. Просто форми втілення сюжетів, вони відбуваються інакше. Це через зображення, чи через там візуальні образи, правда. Але все одно наративи, в яких криються певні сюжети, вони поширюються. І до того, що ви запитали, дійсно, вони мають якісь конкретні перед собою ці. Ну, наприклад, класичний такий, я поговорю те, що було до вторгнення, да? Це велика проблема України, політичне москвофільство, яке було ще з 19 століття Галичини, а потім в Україні. Да? Що, значить, ну, не могли в Києві люди вийти самі на Майдан і щось там бузіть. Да? Це точно американські спецслужби, полякали амерських революцій, значить, гнобілі, все. І це легше зайти в Росії, де поняття народного протесту проти, воно, ну, воно не знайоме, як я клас. Воно лягає на підготовлену вже. Абсолютно. Просто соціальні умови, да, має бути якісь підґрунтя. Абсолютно правильно, що політтехнологи інколи готують підґрунтя, на яке може накластися через наративи, на яке можна накласти певні інформацію. Цей дуже видно, як працює російська пропаганда по Європі. Вона дуже точкова, до кожних країн застосовує різні форми наративів. Наведу кілька прикладів. Спілкування тут треба дійсно перевіряти інформацію, але приклади того, що, ну, однозначно, да, для якихось там цивілізованих австрійців можна повідомляти про те, що окей, Росія та винна. Але ж українці теж не зовсім європейці, не зовсім. Це трошки така форма дикунів. Так, на чому ми боці? Да? Для нідерландців можна казати, що чим більше ми даємо зброї, тим ми теж мираємо свої руки крові, бо війна триває. Так, бо вони до чогось домовились. Да? Для скандинавів, в залежності від там наративів, фінам важко пояснити, що маленька країна може протидіяти великій, бо Фінляндія має свій досвід. Да? І фінський досвід нейтралітету шведського дуже відрізняється. Тому в Швеції можна розповісти, що Росію неможливо перемогти, так? А фінам це розповісти важко. Тому Фінляндії російська пропаганда шукає інші ніші під свої ці речі. Тому воно працює як? Так, проміжний підсумок. Ми перебуваємо в певній реальності, яка формує цими сюжетами. Так? І, на жаль, і це велика проблема, що не завжди факт-чекінг і дебанкінг цього допомагає, щоб людина, знаєте, так, і зняла цю полову з очей. Не завжди. Ну, так само, як ми в Україні, ті, хто були проукраїнсько налаштовані, до вторгнення воювали з політичним москвофільством. Переконати, що Росія треба дружити, це хорошо, там, а тут нас американці кукловодять. Там ще щось, ну це ж було безполезно. Просто б'єшся головою в стіну. Да? Політики стравлюють людей. Оце дуже теж хороше. Да? Да? А потім, знаєш, як ці канали почали зачищати в Ютубі. Я
пам'ятаю, там в ефірі з кимось будемо, теж точно таке. Ні, нема вже все. Підзачищали, щоб ніхто ж не згадав це політичне москвофільство до часів до вторгнення. Тому, якщо так підсумувати, справді, наративи, вони розумно прописуються, в них вкладається сюжет. Інколи сюжети повторюються, бо сюжетів не можна вигадати нескінченно. Так? Питання то, де, на кого вони таргетуються, тобто, хто цільова під ці наративи, які поширюються. З наукової точки зору, повторюсь, от протидія, людині можна запропонувати інший сюжет і наратив, наприклад, тут країна більша, менша, так, от фінський приклад. Фінам легше пояснити, тому що навіть якщо країна менша, але краще озброєна і мотивована, там, і ще щось, навіть якщо не краще озброєна, як Фінляндія під час зимової війни, вона все одно може дати відсіч, так? Потім, друге, що всі імперії погано закінчують. Це тезу теж можна донести, наратив, який якимось чином можна донести. Ще один, який тільки зараз на Заході почав зрозуміти, що один народ – це велика вигадка і міф, який можна потрошку-потрошку деконструювати, і це складніше робиться. Ті, хто нас підтримує, тим зрозуміло, що українці і росіяни – це щось відмінне. Але чим це, принаймні, вже і прості люди перестали задавати питання, де це Україна, і чи це, що це таке, і хто кому братні народи. Хто кому братні народи, так. А в цьому зв'язку, з цим, що нам треба розповідати світу і яким чином? І, до речі, пане Борисе, ви знайшли якісь, з точки зору технології, пан Максим це правильно розказав, що треба таргетувати і так далі? Да, и что для, то есть хороший пример на разницу нарративов для разных европейских стран. То есть почему-то это не только связано с теми там какими-то политиками, которые россияне в белую или в серую финансируют, как в Италии, например, или в Австрии, но и там же целый колоссальный инструментарий. То есть никто же не отменял политическую коррупцию, да, например. Вот почему некоторые европейские чиновники, кстати, из трех стран, в основном Германии, Франции и Австрии, так часто попадают в наблюдательные советы российских там нефтегазовых компаний. Причем в таком количестве. Мы понимаем, что они какую-то услугу делают, выходя на пенсию, попадают, садятся в НАБСовет, 500 тысяч долларов, миллион в год, нормально, всех устраивает. То есть это, что нам делать сейчас и что нам транслировать? То есть, в принципе, вот по количеству трансляций из Украины, я не только сейчас беру наше военно-политическое руководство, но и вообще, то есть Украина это стала какой-то мощнейший ретранслятор идей. Потому что, посмотрите, что происходит. Колоссальное количество аудиовизуального контента продуцируется. Колоссальное количество музыки, песен, причем качественных. Это все после войны будет огромное количество фильмов. В том числе мы создаем свою историю. Потому что до этого у нас была история, которую частично, давайте прямо говорить, писал тот же самый Советский Союз. То есть нам от этой истории отказываться еще долго придется, потому что у нас абсолютно реально сейчас есть люди, которые на третий месяц войны верили, что мы сами себя бомбим. Давайте признаемся, небольшой процент, но был. Буду. Которые до сих пор идут на сотрудничество с россиянами. И это тоже есть. Но российские нарративы, они сейчас трансформируются. И вот они, знаете, какую ошибку сделали, самую главную, вот в своей пропаганде? Они создали колоссальный разрыв между реальностью и действительностью. Помните, когда они зашли, все, три дня Киев наш, значит, все. И мы поднимем бровь. Да, мы поднимем бровь, и все ядерный пепел покроют. Вот они тогда закрепили эти нарративы, эти истории, давайте, сюжеты. Заякорили, это на их мову, здається, называют. А сейчас, когда реальность еще дальше ушла от этих вот тезисов, им каким-то образом нужно сократить эту реальность. Почему они не могли объяснить мобилизацию? Потому что, когда ты долгое время говоришь, да мы просто еще не начинали, сейчас начнем, а тут говоришь... И тут ее пытают, а где регулярная армия? Надо мобилизацию делать. И вот тут нарратив... состоявшийся вот этот смысл в голове даже рядового россиянина, который смотрит телевизор, он дает сбой. Да как это так? То есть не у всех, конечно. Но Путин за два десятка лет своего правления, он вот эту длительную информационно-психологическую операцию, к сожалению, провел блестяще над мозгом россиян. Они не связывают ухудшение уровня жизни, мобилизацию, похоронки, там все-все-все, вот это, рост цен, тарифов, закрытие границ. Они не связывают это с тем, что ими правит Путин. Они связывают это с тем, потому что Запад, НАТО и все вот эти, весь мир против нас. Да, и это сломать будет очень сложно.
Угу. А чи треба це ламати взагалі? Питання. Ну, чи лежить перемога України в інформаційній сфері оцій? Чи я не знаю, в світоглядній? Який, що важливіше для нас? Сила нашої зброї, нашої армії? Чи також сила наших, не знаю, мемів і соціальних мереж? Добре, що ми прийшли на меми. Я от мене так дратував цей пунктик. Зараз у нас офіційна делегація, багато колег, там знайомих, зокрема в Африці. А ми, школа політичної аналітики, завжди добиваємо матеріал по африканській. Дуже важливо. А ми доробляємо матеріал по аналіз, як в африканські аналітичні центри, що вони писали про події в Україні. Достатньо об'ємний матеріал. Ми командою давно працюємо. Сподіваюся, найближчим часом матеріал вийде. Так от, я пам'ятаю якийсь допис когось обурений. Тут Київ, пам'ятаєте, там от понеділкові прильоти, тут Київ бомбять, а наш колега в Африці вештається. Що ну, за, да, було що таке, за... Да. Ну от стривайте, як функціонує оці от ну, момент? Я з ним дуже добре стикаюсь, знецінення наукової праці, в принципі, наукової діяльності, що щось, оте, що ви там собі вигадуєте, ну, це за фігня. Якщо ти такий умний, покажи свої деньги. Ну, науки, до речі, те, що все інтелектуально має втілюватися в матеріальне, це є така ідея. Я завжди кажу, контраргумент сидить якісь древні греки, вигадує концепцію, не знаю, катити в гіпотінус, да? Або придумає, що таке число піднімати в квадрат. Його там наганяє дали йому по п'яті точці, сказав, ти йди оце отару весь, жени, а от не вигадуй тут атоми свої. Да? Ну, так світ не функціонує. Тому це теж, я не можу сказати, що там щось більше, все важливо на своїх фронтах, тому що, дивіться, як умовно працює ланцюжок. Через переконання пересічного німецького бюрера, що Україну треба підтримувати, Україна не має здаватись на поталу Росії, він проголосує за ті партії, які умовно озвучать ці позиції, буде тиснути на своїх депутатів і так далі. Це функціонує в ліберально-демократичному середовищі. Та якщо ці меседжі заходять, то, безумовно, є більше шансів одержувати підтримку і умовно. Зараз не хочу торкатись тему, але умовно Ілон Маск не напише, що помилка Хрещова все одно ж колись Україна програє. Це не піде. Тому, і, до речі, тут не буде такої якоїсь параду, не знаю, в Тік-Токі переможено українських мемних сил, да, те, що вони перемогли російських, теж ніколи не буде. Ми будемо реалістами. Так воно не функціонує. А щодо потужності мемів, коли тільки відновили навчання, я з моменту вторгнення Київ не залишав, я думав, що робити студентам якраз на курс якісної методології. То одне, окрім того, що ми займалися автоетнографією, писали свої там враження поновлення навчання, збирали, аналізували меми за категоріями. Це дуже поширена, ну, дослідження гумору її багато, це широка тема, починаючи від класики про віц в Фройда є ціла концепція, потім є науковий журнал в Ізраїлі, що цікаво видаваємо, дослідження гумору і так далі. Так? Тому от аналіз гумор є окремо, гумор як форма політичного протесту, багато, просто вагони дисертацій наукових праць написано. І з тих, що були, ну це я зараз констатую, станом на квітень місяць навіть, так, українські типи гумору були, окрім безпосередньо для того, щоб емоційно себе якось підтримати самих себе, були емоційно налаштовані там агресивно на перемогу, так, але і ті, що стосуються от побутових реальностей, та які вже в українську якусь історію, ну всі чули, що там якась жінка збила банку, і тепер же питання огірків чи помідорів, якийсь дрон з вікна і так далі. Оці всі речі, вони в Україні їх дуже багато, і багато з них потрапляють в західне інформаційне поле. Пригадуєте американське, те, що ми знаємо тут, американське вечірнє шоу, де жартують про конотопських відьм, які погрожують імпотенцією солдатам. З останнього теж про те, що наскільки швидко території вступають, виходять з Росії і так далі. Або це прекрасний просто флешмоб з цим референдумом по Краловець, він же ж Калінінград. Це теж прекрасно. Тобто, от такі от українські якісь ідеї. І парковка біля російського, так. Теж дуже, просто прекрасні речі. Тому ті тренди, які задає Україна, нам що показує? Що інформаційний простір, він для українців став суттєво доступнішим через те, що багато наших за кордоном. І вони, до речі, побачили, мається проговорити, побачили інших українців. Знаю по, ну, тому що керую кафедрою, працюю в університеті, з інших. В деяких країнах раніше навіть не знали, що українці бувають настільки інтелектуально просунуті, що в топових, світових топових університетах, на кшталт Амстердаму і Мадриду, можуть читати курси, які студенти оцінюють найвище. Маю колег, які там викладають зараз, тому що з сім'ями виїхали, там не тільки з Могилянки, що, виявляється, українці є науковці такого рівня, і викладачі такого рівня. А відповідно, це люди, контакти, так далі, мова. Ну, і ще одна велика проблема, яка, сподіваюся, в Україні, це великий плюс шукає, да? Ми настільки дика країна, що володіння англійською – це якийсь подвиг життєвий. Да? Абсолютно. Це просто страшно. Да? Володіння якось... можна зустріти, боже, він такий розумний, він знає три мови. І
постійно задобуєшся казати, людоньки, розум до цього не має жодного відношення. Це освіта, нормальна підготовка. Да. Дивіться, ну, навіть я так кажу, да, ніхто в світі не має терміну антиутопія. Ми вигадали, тому що не знаємо термін дистопія. Да, бо якась базова освіта латин-грецької. І от великий плюс того, що багато людей перебувають за кордоном, в контакті з мовним середовищем і так далі. Я навіть бачив локалізовані українські меми там нідерландською, шведською, які вже явно хтось, ну, теж нашепотів показав, да? І це великий плюс, що ми поширимо. Тому в цьому плані, давайте так підсумовуючи, я переконаний, що ми тут теж переможемо, тільки параду, мабуть, в TikTok з цього приводу не побачимо. Ну, а скажіть, будь ласка, от якщо брати явище мема, мем і наратив, це близько, чи це різні абсолютно речі? Чи це мем – це короткий, ну, знаю, фрагмент, а наратив – це більше те, що складається з там тисячі мемів, не знаю. Ну, я скажу, что это фактически одно и то же. Почему? Потому что через визуальный контент с надписью, через юмор в том числе, можно передавать довольно сложные как бы, сигналы. Ну и формировать общественное мнение в том числе. И, кстати, один из самых распространенных нарративов, которые мы сейчас сломали, мы все вместе с вами, это нарратив про то, что вот есть, значит, Советский Союз, который развалился, правопреемником всего этого является Российская Федерация. Во главе ее стоит Путин, который, в принципе, имеет право решать, какие страны, вот эти бывшие республики в регионе, куда они должны типа, идти. Он все еще ваш царь. Типа. Да, он все еще имеет право. И именно, так, именно поэтому так легко ему прошла Грузия. После Грузии разве были какие-то санкции? Нет. Вот после аннексии Крыма что-то начали уже там про какие-то более-менее серьезные. То есть считали тогда, что он имеет право. Но это как бы его... Тобто, дехто з грузинів можна уявити собі на початку цього року, побачивши спротив України, спитав, що так можна було? Ну... Ну, там, я жартую, але ви да, там, там, є. Ну, і зараз, наприклад, там, ну, не знаю, тот же Зеленський, давайте так, Зеленський, як воєнно-політичний руководитель нашої країни, зараз Україна, по большому счету, формує повестку Європи. Да і не так, тільки Європи. Тобто через призму восприятия помогает страна Украине, не помогает. Тебя могут захейтить. Там Венгрия, которая говорит, не надо патриарха Кирилла в санкционные списки включать. Говорит, Венгрия, иди сюда, сейчас будем разбираться. Ну, то есть через призму того, как относятся и как помогают Украине, это сейчас является тоже, ну, определенным репутационным капиталом. А если ты не помогаешь Украине и там бюрократизируешь процессы, как Шольц, например, то тебе свои же могут навалять потом. Или если Байден не подписываешь о признании России государственным спонсором терроризма, тебе Конгресс задаст много вопросов, которые будут тебе неприятны. Дивіться, все, про що ми зараз говоримо, це стосується ситуації війни, ситуації, в яку потрапила Україна і в якій вона з достоинством і честю бореться і переможе, я впевнений. Якщо говорити про таку тезу, як наратив, який здатен створювати майбутнє, це ця теза має право на існування? Чи дійсно наратив може створити майбутнє? Може. Дивіться, до попереднього питання. Взагалі ми забуваємо, що мем, як поняття, по аналогії з геном, придумав Річард Докінс, який такий дуже фізикалістський, антирелігійний чувак. Його є перекладені речі, там, маїстичний ген, і Бог як ілюзія, по-моєму, так, в українському перекладі ця книжка, так? Мем як одиниця передачі культуральної інформації. Ми її поширили на жартівливий цей, де, мім англійською, жартівливий. Це, я повністю погоджуюсь, питання, в що зміст вкласти сенс. Да. Тепер зміст, сенс, який формують. Щодо сюжетів, мені здається, глобально є те, що може творити майбутнє, і тут інтелектуальне середовище поділено. За банальними такими лініями розподілу, ну, наприклад, консерватори, не консерватори, в якому плані? Так? Ставлення до можливостей прогресу. У нас є дуже потужні відомі інтелектуали, які там, о, ілюзія прогресу. Ну, до речі, вже згадані, Харарі критикує, що все буде погано, а Пінкер, ну, ціла просвітниця сьогодні, величезна ж праця, да, де пояснює, що чекайте, ми живемо куди безпечніше, ніж жили раніше. Так? Тому, в залежності від того, як ми дивимося на перспективи майбутнього, і про те, що воно сформоване різними ідеями, думками, їх ж багато. Так? Я вже згадав дистопії, продовжу тему. Так? Дистопії – це як жанр, щоб подивитися, що, по ідеї, можна тим шляхом піти. Але, можливо, там щось не те, да? Ось, ну, умовно, якщо за лайками, Китай вже пробує цю схему. Ну, да, соціальний рейтинг. Правильно, правильно. Да, це методом цифрового концтабору показати, що... Але є кількість фільмів, в яких це все вже, так, от,
обіграно, показано, що, мабуть, погано йде. Так? Ну, є там, де ми не пробували. Там, що буде, якщо у людини буде клон? Так? Але в науковій фантастиці, дистопія, ось знято, що не можна. Це, якщо то брати глобально. Так? Ті, хто вважає, що майбутнє на людство чекає щось хороше, бодай якісь форми, так? Можна озвучити, яким чином хороше. Так? І перше, як туди прийти, це з одного боку, здивитися на сучасні тренди. Їх дуже багато. Так? Сучасний варіант політкоректності зі своїми там перегибами. Так? Те, що нас всі знають, якось є така певна порядок денний специфічний, політичний, який от береш голівудські фільми, дивишся, думаєш, о, ну от одразу видно. Так? Слово «повєсточка» з російської, яке прийшло, всі розуміють, що треба показати про те, як формується майбутнє. «Повєсточка» але... і акцентики. Акцентики, які треба зробити. Але з іншого боку, є такі акценти, які ми вже не помічаємо, які вже формують будь. От дивіться, з Днем захисника і захисниці України. Ну, вже рік-півтора тому, я перепрошую за грубе слово, срачі з приводу фемінітивів, не вшухали ніде. Да? В Києво-Могилянській академії достатньо давно вже на розсуд студентки чи викладачки можна було писати кандидатка наук, там, хто хоче, будь ласка, пише. Да? Зараз слово «захисниця» ні в кого не викликає, болі нижче пояса. Да? Всі нормально ставляться, що цей термін вживається і навпаки правильний акцент цим формується. Так? Тому відповідь на ваше питання. Наративи не тільки формують, ми зараз живемо в процесі формування. Да? Під слово «захисниця» українська мова дозволяє набагато краще, ніж російська, робити фемінітиви, і вони менше, вони легше лягають. Якщо ми живемо в під час формування, так? То ми ж розуміємо, що ми живемо в полі, в якому присутні не лише в полі, в просторі, в якому присутні не лише наші наративи чи якісь наші формуючі наративи. Присутні і ворожі деструктивні наративи. Як їх враховувати? Як з ними боротися? Що з ними взагалі робити? Хороший вопрос. Є два пути. Жорсткий і м'який. Так. Жорсткий путь – це закрити, грубо говоря, канали, вирубити сайти, посадити всіх, кого вважаєш там проросійським. Це жорсткий путь. В воєнне час комплексно працює. Тобто жорсткий і м'який. Тому що у тебе не завжди може бути то количество времени, щоб переубедити определенные групи людей, що Росія нам не брат, що не треба їх зустрічати з цвітами, не треба передавати їм інформацію і так далі. Тобто не, у тебе нет этого времени в воєнне время. Поэтому включаються жорсткі механізми, і ми бачимо, що вони дають результат. Потому что, например, современные пропагандистские приемы позволяют мне, не сказав ни одного слова, ни одного раза слова «Россия» за час, убедить вас в том, что Россия – это там неплохая страна, наш сосед, да? Что нужно смотреть, вот если у нас есть какие-то большие соседи с большими экономиками, нам нужно к ним как-то присоединяться. Ну, способы есть. Да, способы есть. Поэтому ухватить по закону не всегда получается. Есть такой более длительный путь, это вот та самая битва нарративов. То есть на какой-то российский нарратив ты должен создать над нарратив и начать его там разбирать на запчасти и раскладывать и убирать из инфополя. Это долго, не всегда заканчивается так, как ты предполагаешь, потому что иногда битва нарративов – это просто история, которая делит общество на две неравные части. И это то, чего хочет Россия, например. Сам факт. А давайте, как тут у нас ущемляют русскоязычных? И все, поделились, да? Ну так, так, так. Или, а что у нас, какая у нас церковь правильная, да? Все, поделились. А, то ну, есть Россия умеет эти штуки тез, делать. Что, типу, что социальные медиа мають потенціал загострювати конфлікти. Так само теза з доповіді для Всесвітнього економічного форуму. Якщо говорити про Україну як феномен, країну, націю і так далі. Чи потрібні нам наративи, історії або сюжети, які би ми транслювали світу? І якщо так, то для чого це взагалі робити? Чи потрібно нам щось транслювати у зовнішній світ? Ну, ми, по-перше, зараз уже транслюємо, да, там, про нашу сміливість, відважність. Ну, багато в Україні самі здивовані нашою резистентністю, можливістю боротися. Так? Ну, речі, маю просто прокоментувати. Я теж радий, що речі настільки швидко. Я людина релігійна, так? Але я постійно кажу, що в одному реченні фраза українська що-то там, московського чого-то там, абсурд, і завжди було абсурдом. Ну, да? І тепер, коли нарешті 50% за опитуванням показують українці, які вважають оцю структуру ворожою до України, попри те, що вони там награлися своїми цяцками, що ми там ми від Гундяєва, фу, там, да? а потім їхні, перепрошую, представники сидять в цьому героївському залі і дивляться, як відбувається анексія. Це просто вже, які далі можуть докази, да? Але так акуратненько з ними. Так, тобто є одні наративи, повернусь до цього, які ми транслюємо на внутрішній ринок, і я вважаю, що їм треба
просувати ще сильніше, да? Що в Україні все, що стосується Росії як такового, не має викликати пієтету. І цю тему вже підхопили ті самі казахи. От дивіться, я дивлюся, які форуми. Мав можливість там викладати в Алматы, якраз бачив їхніх представників аналітичних центрів з колишніх республік Радянського Союзу, так мовити, дуже освічені люди, так, які теж бачать Росію як імперський, те, що там потенціал, які мають такі, вони поширюють там свої наративи, що казахів нічого не було, ми їм тут міста побудували, там, ага, і казахи починають майже... Підняли. Так, оце такі, і ми бачимо, що вони починають говорити так, як ми вже раніше говорили, так, потім є наративи, які в Україні завжди були, ну, повторюсь, москофільство як термін і девіз геть від Москви, хоча як у Львову приписують, не зовсім його, але менше з тим. Це у нас було, пардон, з 19 століття. Були інтелектуали, які казали, що нічого шукати за перебриком хорошого нема, що, да, українська ідентичність формується інакше. І якщо ми, чим більше ми таких наративів будемо поширювати в Україні, просувати, да, тим більше нам буде, що дати світу показати. А деконструкція російських, це абсолютно правильно, я вас підтримую в цьому. Коли Путін наполягається, те, що він намагає продати, що він, значить, обстоює консервативні традиційні цінності. Людина, яка доньок називає «еті женщини». Ну, це ж просто такий легкий дисонанс. Ну, да. Ми з тим, що він обстоює, да, то, проти чого він бореться, да, там, проти всіх цих, не знаю, упаднических, європейських, там, зловрядних цінностей, і подивитися, що відбувається в Росії, це просто страшно. Да? Тобто там, де є дисонанс між реальністю і цим, ми маємо, і це великий наш експортний потенціал, що, мені здається, ми одні з найкращих, хто розуміємо, що таке Росія. От ми познали дзен в стосунках з Росією за століття. І, до речі, це те, що українці, я знаю, колег запрошують проекти, де дослідження по Росії. Раніше, от я вам серйозно кажу, навіть після 14-го року, особливо, так, ну, німецькі університети, колеги мої професори, вони не дозволяли українським студентам, виходцям з України, писати наукові роботи, де стосувалося щось Росії. Знаєте чому? А ви ж українці, ви упереджені. Ви сьогодні чого хорошого? Упереджені. Мій контраргумент був, давайте тоді візьмемо всі теорії міжнародних відносин. І більшість з них можна отак скасувати. Прекрасно. Тому що це писали американці часів Холодної війни, які не любили Радянський Союз. Упереджені. Тому кажу, якщо більше ми транслюємо про український внутрішній ринок розвиваємо, ми можемо показати наше бачення Росії. Воно абсолютно легітимне, бо ми, хто як не ми, перепрошую. І от це те, що ми можемо експортувати. Панове, ну тоді мені залишається тільки наша традиційна вже рубрика «Підле питання на сам кінець». Треба барабанний дріб. А підле питання моє на сам кінець полягає в тому, що от ми говоримо «ми повинні». А хто повинен? Хто ми? Хто? Громадяни, спеціальний якийсь державний орган, там, управління мемів при президентові України. Я не знаю, що це має бути? Яким чином Україні воювати у цій мемній наративній площині? Хто це робить? Все, ну вот каждый из нас, социальные сети дали нам, с одной стороны, прекрасный инструмент, с другой стороны, этот инструмент может больше вреда принести, смотря как его использовать. То есть каждый из нас, когда пишет что-то про что-то, мы понимаем, что у нас есть определенная категория друзей. У кого-то это вот там много, у кого-то очень много, лидеры мнений, там у них совсем много. Дальше у нас есть абсолютно понятные политические фигуры, за каждой из которых стоит определенный сегмент, за который она отвечает. Все. Оборона, эти говорят. Ну, то есть я к чему веду? При правильном подходе, когда каждый отвечает за свой сегмент и информационной войны в том числе, и когда каждый понимает, что ему говорить своим, а что говорить европейцам, то тогда все это работает. Почему? Потому что как мы историю и факты не искажаем, в отличие от россиян. И у них в этом их слабость, что когда они говорят, когда мы наступаем, это звучит смешно и никого не впечатляет. И мы, кстати, сломали еще один из, наверное, самых главных нарративов, которые Россия пыталась продвинуть. Коллега в начале программы о нем говорил, что давать Украине оружие – это как бы продлевать агонию слабого. А сейчас наши европейские, американские партнеры говорят, да ничего себе, смотрите, они из Харькова выгнали, они один за одним берут населенный пункт. Они, Путин уже мобилизацию объявил, все равно отступает. То есть это сильные, а как мы удивились. Мы же нам давали три дни, так? И это именно потому, что приходил, грубо говоря, на саммит G20 или семерки Путин и говорил, ну, там Украина, это Грузия, там эти младшие братья неразумные. Что там за Украина? Да, такое, да, такое, ага. Сломали. Пане Максиме, з точки зору науковця і викладача, як ви вважаєте, чи повинна в країні, в державі, у нашому суспільстві бути якийсь центр? Ні, от категорично. Якщо мережа. Окей, так.
Якого штибу? Хто має це робити? Перепрошую, що вас перебив, тому що тут такий момент, який мене емоційно включає. Супер. Я вважаю, що основна українська ідея – це в тому, якраз ми дуже добре в мережах, да, от мережево цей, але українцям насаджувати центр управління мемів там при президенті України, я не знаю там, чи управління мемної політики при Щеку, абсолютно абсурдна ідея, це так не спрацьовує. Навпаки, українці, якщо давати, я розумію, да, от ви мене підвели, навпаки, якщо давати українцям можливість самоорганізовувати, однозначно мають бути правила, да, тобто там карні, там адміністративні правопорушення, кодекси ніхто не скасовує, є правила поведінки. Але українці, ми великі молодці в тому, щоб організовувати з низів, да? Щоб створювати мережі, в них допомагати. Тому якось диктувати на цей, але, от тепер як викладач, да? Це перше, це моє поставлення того, що Україна дуже добре в мережах, ну, я не кажу, що не має бути право, але якось давайте ми тепер в Києві центральне управління по мемах і все. Ні, так не буде, це навпаки шкодить, бо це позбавляє українців ініціативності, а українці достатньо ініціативні. Так? А другий момент, де ця ініціативність зайва, ну це класика ІПСО, яку ми спостерігаємо, це ну, ці, всі, хто тиражують оці от штуки по типу «завтра наступ з усіх фронтів, буде летіти там три ядерні ракети», що він такий. Просто, ну, з одного боку, дивись, дійсно, так, Київ під обстрілами, тепер ще це іранські мопеди літають, це таке. Але чим більше людина істерити пересилає інформацію, де ну, реально написано текстом, що буде наступ з усіх боків, і з Білорусі, і з того, і все, кричи, при все, кричи, хавайся, чим більше ми невротизуємо тих, кому ми пересилаємо таку інформацію, да? Чим більше ми посилюємо такі упадницькі настрої, що треба здаватись уже зараз, тим же ми реально працюємо на ворога. Да? Тому якось своє твереза кожної людини ставлення, що поширювати, а чим просто загидати мережу, це відповідальність кожної людини. Так? Тому, мені здається, закликаю всіх, хто нас дивиться, краще підтримувати один одного, так? Запастися свічками, зменшити споживання електрики, якось не поширювати там фотографії після прильотів і так далі. Робити корисні речі і не доводити до істерики і не лякати своїх сусідів, близьких, рідних. Ви знаєте, поки ви це говорили, в мене виникла ідея фінального тексту. Ну, знаєте, як ведучим кажуть, ну і в кінці там підсумуй трошки. А для мене завжди це було від слова сумувати, а не сума. А так от я хочу підсумувати таке. Попри те, що в нас є нові технології, значить, соцмережі, які зробили, значить, індивідів настільки потужними, що іноді вони можуть впливати на геополітику, на політики, на це. А необхідними і єдино необхідними залишаються прості людські речі. Це я про піклування про близьких, значить, закупівлю свічок, в хорошому сенсі, економія електроенергії. Незалежно від того, в яких технологіях ми беремо участь, якими наративами займаємося, працюємо ми на телебаченні, чи просто сидимо за комп'ютерами, щось постимо, треба залишатися людиною і в нашій ситуації дуже бажано залишатися ще й українцем, наскільки я це розумію. Панове, я вам дуже дякую. Як завжди, от розмову дуже не хочеться закінчувати, але просто вже зараз редактура нам скаже все. Пішли зі студії всі. Тому ми зараз і підемо. Я нагадаю, що нашими співрозмовниками дуже цікавими сьогодні були Максим Яковлєв, завідувач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, і Борис Тізенгаузен, політтехнолог і експерт з управління репутацією. Ми побачимося невдовзі, ну а поки що залишайтеся. Марафон «Єдині новини» триває.